Ісусе милий, ми не багаті, дарів і золота не можемо дати, але дар цінніший несемо від себе. Це віра серця, це любов до тебе. Костюм пальми, а це дерево росте на батьківщині Ісуса, Марійці пошила мама. До виступу на різдвяній ялинці, каже, готувалися родиною. І усією недільною школою, додає педагог Тетяна Гаджала. Діти звикли святкувати тільки мирські свята, а у нас свято прославляння Різдва Ісуса Христа. Подивіться, вони всі посміхаються, тому що дехто пост тримав, дехто від чогось утримувався. І нарешті отака радість. Загалом вихованці 6 парафіяльних недільних шкіл Полтави взяли участь у святі. Звучали православні молитви, народні колядки, вірші. Виступи різножанрові, а мотив спільний. Господь іде на зустріч людям, шукає співчутливих очей, усміхнених облич. Це важливо для майбутнього виховання наших дітей, нашої малечі, майбутніх українців в любові, в добрі, в надії, на світле, добре, гарне, на те, що Господь буде благословляти їх і допомагати в подальшому дорослому житті. На святі влаштували розваги. Разом із Дідом Морозом діти водили хороводи і отримували подарунки. Я многодітний отець, у мене 5 дітей. Із них 3 у мене зараз тут виступають. Це маленькі, 4-літні, 5-літня дочка і взросла вже дочка, яка 14 років. Господь, наверное, нас об'єднує в цьому, і Господь нас робить такими, які ми є, тобто іменно без фальшу, без підділки. Різдвяну ялинку організували співробітники Полтавської єпархії та благодійники, які допомогли зібрати подарунки для дітей. Людмила Нестуля, Олег Бондаренко для полтавських телевізійних новин.